Розпочалася 33 та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Угруповання сил оборони продовжує ведення оборонної операції на східно-південно-східному та північно-східному напрямках. Тривають оборонні бої в районах населених пунктів Топольське, Кам'янка та Суха Кам'янка. Угруповання наших військ ефективно стримують просування противника у напрямках населених пунктів Гуляйполе та Запоріжжя. На Авдіївському напрямку українські воїни відбивають штурмові дії окупантів в районі населеного пункту Верхньоторецьке. На Волинському та Сіверському напрямках продовжується ведення оборонних операцій, виконання інших завдань у визначених операційних районах. Обстановка контрольована, суттєвих змін не зазнала. Угруповання сил і засобів оборони міста Києва стримує противника, який намагається прорвати оборону з північного заходу. Та Сходу з метою взяття під контроль ключових автошляхів та населених пунктів. На півдні основні зусилля Сил оборони зосереджуються на організації оборонних заходів міст Кривий Ріг, Запоріжжя та Миколаїв, утримання визначених ділянок морського узбережжя, охороні та обороні об'єктів критичної інфраструктури. У визначених районах триває проведення стабілізаційної операції та виконання завдань територіальної оборони. На Донецькому та Луганському напрямках угрупованням об'єднаних сил за добу відбито 5 атак ворога. Українськими воїнами знищено два танки, бойову машину піхоти та один автомобіль. Також противник мав втрати у живій силі, дані по кількості зараз уточнюються. Угрупованням повітряних сил Збройних сил України за попередню добу було знищено 4 літаки, один вертоліт, два безпілотних літальних апарати різних типів. Та дві крилаті ракети. Авіація повітряних сил також була задіяна для нанесення ударів по визначених наземних цілях та об'єктах окупантів. Разом переможемо! Слава Україні!